педагогічним департаментом було надано висновок, тобто ми все ж таки вважаємо, що департамент ЖКХ є в межах повноважень. Було надано інформацію членам виконавчого комітету і вже на виконання доручення виконавчого комітету за пропозицією Володимира Володимировича було розроблено проект позовної заяви, який пропонується сьогодні до висновку. Члени виконавчого комітету мали змогу ознайомитися із нашим висновком, із проектом позову, із висновком інших громадян, юристів, громадської організації. Тому сьогодні ви приймете рішення. Шановні